Під час робочої поїздки на Харківщину президент Володимир Зеленський провів нараду в Українському науково-дослідному інституті лісового господарства та агролісомеліорації імені Висоцького. Ключовою темою для обговорення стала проблема незаконних вирубок у лісах Харківщини. У Харківській області екологічні активісти забили на сполох. В регіоні незаконно вирубують багаторічні дуби. Так, 11 липня подібний випадок активісти разом з поліцейськими зафіксували на території Чугуєво-Бабчанського лісового господарства. На ділянках лісгоспу виявили 5 вантажівок з спиляною деревиною. На автомобілях перевозили 85 дерев, на більшості з яких не було електронних чіпів. А у водіїв не було жодних підтверджуючих документів на переміщення або зберігання деревини. Ситуації приїхав розібратися особисто президент України Володимир Зеленський. Знаєте, тільки що прилетіли к вам до аеропорту і одразу полетіли на гвинтокрилі побачити ту проблему, яку ми знаємо, яку нам зазначили вчора, що відбувається з вашим лісом, чи конкретніше сказати, з деякими місцями, де раніше був ліс. Екологи кажуть, раніше мали можливість перевіряти лісгоспи. Тепер же керівники деяких з них просто не пускають інспекторів на перевірку. У 2019 році із 5 перевірок на 4 в лісгоспи нас не допустили. Ну, це ситуація, як в Кривому Розі. А на той лісгосп, який все-таки інспекція попала, результатом стало цієї перевірки більше 4 мільйонів збитків, які нарахували інспектори тільки за перевірки одного підприємства лісгоспу. Паралельно, говорячи про незаконні вирубки, значить, екоінспекторами в Харківській області зараз за ці останні 2 місяці встановлено вирубку більше 2,5 тисяч дубів вікових порід, які здійснені в двох районах. Матеріали, звичайно, ми, так як і це вимагає законодавство, направили в правоохоронні органи. Один із таких лісгоспів, що не допустив інспекторів до перевірки, став Гутянський. Його керівник був відсутній на нараді із президентом, начебто перебуваючи у відрядженні. Тож Володимир Зеленський зателефонував йому особисто. Ми тут вас чекаємо. Дубовків. Коли ви в Харків повертаєтесь? Добре. Зайдіть завтра в адміністрацію президента, будь ласка. Так. Одесять. Так, дякую. Будемо вас чекати. Президент України. У свою чергу глава управління Служби безпеки України по Харківській області Андрій Носич відзвітував про хабарництво представників правоохоронних органів в Печеніжському і Кегичівському районах, які підозрюються у кришуванні там вирубки лісу. Президент закликав всіх правоохоронців звернути увагу на вирубку лісів та зупинити цей злочин. Ви знаєте, що у нас зараз відбувається в країні, вам просто треба сісти за один стіл, розібратися і припинити вирубку лісу на Харківщині. Тому що ви знаєте, що у нас тільки один вихід. Якщо ви це не зможете зробити, то на ваших місцях з'являться інші люди. Я хочу від вас твердої, нормальної відповіді, доповіді. Керівники силових структур області, в свою чергу, пообіцяли взяти цю справу на контроль. Юлія Котелевська, Дмитро Позняков, Вечірні новини.